Доброго дня! І так, другий урок. Як користуватися приладом Smart Life? І так, коли ви придбали і стали власником приладу Smart Life, вас познайомить ваш особистий консультант або в мережі центрів Smart Life із таким документом, який рекомендує компанія Smart System як алгоритм покрокового супроводу клієнта. Це документальна гарантія результату для всіх власників приладів. Що вона передбачає? Що при покупці приладу Smart Life ви заключаєте такий договір, в якому зобов'язуєтеся виконувати всі пункти покрокового алгоритму супроводу клієнта. Так? І при виконанні всіх цих пунктів ви отримуєте 100% гарантію на отримання результату за допомогою прилади. Якщо пройшовши всі пункти цього алгоритму, ви не отримаєте результату по здоров'ю, то компанія Smart System поверне вам кошти, які ви витратили на покупку приладу. Дуже уважно потрібно заповнювати і проходити цей алгоритм супроводу. Тут ми бачимо, що у нас цей алгоритм супроводу клієнта називається також паспорт здоров'я клієнта. Він передбачає заповнити своє прізвище та ім'я, номер телефону, свої якісь контактні дані. Заповнюється в 2 екземплярах. Говориться про те, що ми даємо гарантію отримання результату. І це передбачає таку інструкцію. Перше. Клієнт купує прилад Smart Life. Придбав і підписався. Друге. Клієнт зобов'язується бути здоровим, активною людиною, виконувати всі пункти нашого алгоритму і займатися профілактикою, активним довголіттям. Підписатися, так? Зобов'язується слідувати водному режиму, пити чисту негазовану воду у розмірі не менше, ніж 30 мл на кілограм ваги. Дуже важливий пункт цього алгоритму, тому що, власне, коли прилад запускає всі реакції в нашому організмі, дуже важливо пити чисту негазовану воду. Не каву, не чай, не якісь інші води, так, а не суп, так, а безпосередньо чисту негазовану воду. Коли ви з цим ознайомились, також ставити підпис. Третій пункт – це прочитати інструкцію і подивитися відеоуроки, в тому числі цей відеоурок, який ви зараз дивитесь, і підписатися. Підписатися на сторінки Facebook, додатися в нашу групу Facebook. Все це те, що буде вам допомагати отримувати інформацію і буде вам допомагати бути в інформаційному просторі саме користування приладів Smart Life. Отож, п'ятий пункт. Проходити очистку організму 15 днів в розділі приладу набори Smart Life. Перший розділ називається перший етап очистка організму 15 днів. Пройшли очисточку, поставили підпис. Так? Шостий пункт – це наступний, другий етап очистки, який називається антипаразитарна програма. Знаходиться також в наборах Smart Life і також зробили, поставили підпис. Сьомий пункт – зареєструватися на сайті smartsystem.com в розділі клієнтів. І дивитися також онлайн-підтримку, як звертатися в онлайн-підтримку для складання лікувальних комплексів. Восьмий пункт – записатися на діагностику, якщо раніше ви її не проходили. Пройти діагностику і отримати свій індивідуальний набір програм для подальшого лікування. І так далі по алгоритму. Так, після першої діагностики на вас чекає наступна діагностика з корекціями. І все це для того, щоб ви просто 100% отримали результат за допомогою приладів Smart Life. Я ще коротко дам, що з алгоритмом супроводу клієнта ми працюємо вже немало небагато 4 роки. І за ці 4 роки у нас ще не було жодної людини, яка пройшла весь алгоритм і не отримала результату. Були люди, які отримували 3, 5, 6, 10 результатів по здоров'ю, тому що, власне, проходячи алгоритм, ви 100% гарантовано покращите свій стан здоров'я, станете краще виглядати, будете молодими і красивими. Дякую вам за увагу. Переходимо до третього пункту.